Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Окупанти в істериці. Спітом самоліті А-50 зібралися політіть Путін. Пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Істочники в Міноборони і ОКС сообщили нам такі подробності, які касаються катастрофи самоліта ДРЛО А-50. Во-первых, по последним данным, в результате этой трагедии погибли 16 человек, все очень ценные специалисты. Во-вторых, по словам собеседников Минобороны, сбитый А-50 был очень важным самолетом, самым совершенным из всех наших бортов ДРЛО. Дело в том, что на нем собиралось устроить показательный полет для Владимира Путина и Сергея Шойгу, в связи с этим порт был серьезно модернизирован. Там установили новейшую электронику, и этот самолет вообще-то не должна была взять ни одна система ПВО. Владимиру Владимировичу собирались устроить полет на А-50 незадолго до выборов, показать, как мы наводим ракеты на украинские объекты. Президент, думаю, сейчас очень зол, сказал один из наших источников. В-третьих, точно установлено, что никакого дружественного огня не было. А-50 точно сбит украинцами. При этом какое-то именно оружие было применено. Пока однозначно сказать никто не может. Версия о том, что стреляли из системы С-200, брошенная против по словам ряда наших собеседников, не проверено. Враг, как мы и писали, вполне мог нанести удар из какого-то нового оружия, о котором мы пока не знаем. И, наконец, в самолете был племянник Путина, который отвечал за модернизацию самолета. Он тоже погиб. Офіційно Україна збила російський літак ДРЛО А-50У за допомогою модернізованої ракети до радянського ЗРК С-200. Про це повідомляє Українська правда з посиланням на свої джерела в ГУР. Російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 вдалося збити із зенітного ракетного комплексу дальнього радіусу дії С-200, сказано в повідомленні. Ще у середині минулого року повідомлялося, що ЗСУ змогли модернізувати ракети до цього старого радянського комплексу. У липні 2023 року росіяни почали робити заяви про удари по об'єктах в Росії і на окупованих територіях ракетами від комплексу С-200. Серед уражених цілей називали Кримське місто, авіабазу в Ростовській області, Таганрог, Калузьку область, що межує з Московською, та інші. За словами росіян, українці переробили систему ППО для ударів по наземних цілях і б'ють ракетами 5В28. Теоретичного використання адаптованих ракет ЗРК С-200 для нанесення ударів по наземних цілях можливо на відстані до 600 кілометрів, цитувало російське державне видання ТАСА. Високопоставлене джерело у сфері повітряно-космічної оборони. При цьому про 600 кілометрів говорили не тільки росіяни. Колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, відповідальний за систему ППО Ігор Романенко, влітку 2023 року в коментарі BBC Україна розповів, як українські військові вже відпрацювали на тренуваннях і застосуванням ракети С-200 по наземних цілях. Такі ракети запускали у нас на полігонах, і вони летіли на відстань понад 600 кілометрів. Я сам був свідком цього, зазначив тоді генерал запасу Романенко. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!